музика Шопена, вона настільки натуральна, романтична і гармонійна, що вона вся може звучати на природі. Як минулого разу, коли я тут грала і коли слухала своїх колег, то мені дуже подобалося, що музику доповнювали пташки, або от навіть жаб'ячий цей звук, або ці аромати. Вона все доповнювала, і це було дуже гармонійно. Вся ця музика, вона не інтелектуально видумана якась, вона дуже, дуже така від серця людини. Надзвичайно приємно сьогодні бачити всіх вас на другому щорічному фестивалі музики Шопена під відкритим небом. Кошти з цього фестивалю, які люди сплатять за квитки, вони всі підуть на пряму адресну допомогу родинам загиблих. Тому цим фестивалем і музикою Шопена ми сьогодні об'єднуємо мирний світ і світ військовий. І сьогодні ті громадяни України, які можуть доєднатися до цієї музики, власне, допомагають тим родинам, які втратили найдорожче. Такий самий фестиваль на Галявинці проводиться в Варшаві. Цей фестиваль мене настільки вразив тоді, коли я мала можливість понад 15 років тому вперше побувати на цьому фестивалі. Я була вкрай здивована, що люди просто лежать на травичці, розкинув руки, дивляться в небо, в хмари, дивляться на птахів, і в цей час лунає музика Шопена, що мені надзвичайно хотілося цю традицію, власне, такої європейської культури і пошани до цієї музики привести в Україну. Шопен – це для поляків дуже спеціальна музика, треба сказати, яку ми більш відчуваємо, ніж чуємо. Переконаний, що цей фестиваль буде таким сильним елементом для промоції польської культури, але також для презентації польсько-українських культурних зв'язків.